Іронія долі з пограбуванням. 31-річний житель Подільського району пробрався до будинку та вкрав два мобільні телефони. Чоловік з легкістю проникнув до помешкання, адже колись проживав у цій оселі. Непроханий гість, ймовірно, забув, що більше там не живе. І коли оготався, то, відправляючись до дверей, прихопив два телефони нових власників будинку. Чоловіка на підпитку намагався зупинити 13-річний мешканець оселі. Ми спали, я і троє дітей. І я слышу, Максим кричить: «Мама, мама, нас грабять!» У мене такий шок, во-первых, я вскочила, мабуть, за секунду. Он біжить, я бігом за ним бігаю. Ми вибігаємо з цих ворот, трава мокра, тому що дощ іде. Я за ним біжав до самого поворота вниз. Ну, не догнав. Ну, не пішли б боськом. Не наздогнавши чоловіка, хлопець повернувся додому, вказав поліцейським прикмети чоловіка та напрямок, в якому він намагався втекти. Правоохоронці затримали підозрюваного по гарячих слідах і вилучили вкрадені гаджети. Зараз йому повідомлено про підозру за частиною 3 статті 186 Кримінального кодексу України. За вчинене йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на срок від 4 до 8 років.